Звантажувальний жилет для українських військових шиє віночанка Оксана Заболотна. Каже, він складається з кількох частин. Є також змійка та кишені для набоїв. А ще, розповідає, врахували побажання військових і на спину жилета нашили стяжку стропу. Розгрузка вона складається з трьох частин. Є верх частини, низ і ще всередині. Там такий утеплітель. Тут вона на липучках іде, з боку теж на липучках іде. Ось. Була попередня модель, вона була з клапанами, але це було незручно, відкоригували її. Ззаду на спинці стропа моля. Жилети для захисників Оксана Заболотна шиє на Вінницькому УТОСі. Каже, тут працює уже рік. До війни відшивали, зокрема, постільну білизну та одяг для медиків. Шити не важко, але це як то перше, воно тільки пішло. Кілька швів нашиває Лариса Швець. Каже, це для того, щоб жилет витримав усі навантаження. Розповідає, що є з думкою про перемогу. Та аби наші хлопці повернулися додому живими і неушкодженими. Шви робимо двойними, тройними, щоб краще трималося, щоб уплотнити, щоб витримали більшу нагрузку. Щоб відчували нашу підтримку. Хто як не ми, так. Як можемо, так допомагаємо. Шити жилети на їхньому підприємстві розпочали тиждень тому, розповідає керівниця цеху Алла Коваль. З таким проханням до них звернулися волонтери. Відшивають два зразки жилетів. Перш ніж передати їх оборонцям, тестують. Зараз, каже, врахували усі побажання волонтерів та військових. Окрім жилетів, на підприємстві для захисників шиють і сумки. Кілька екземплярів уже передали для тестування. Щойно їх схвалять, візьмуть в обробку, каже Алла Коваль. Сумки ми віддали на даний момент. Десь мають нам принести всі необхідні елементи, щоб ми вже запустили їх і будемо відшивати. Зараз у цеху працюють дві швачки. Втім, каже Коваль, якщо замовлень на розвантажувальні жилети та сумки буде більше, то через центр зайнятості можуть працевлаштувати до 20 робітників. А для того, щоб взяти людей, треба мати замовлення, тому що працювати його складати теж не будеш. Вартість жилета – 900 гривень, сумки – 500, каже Коваль. Гроші підуть на закупівлю матеріалів та на зарплату швачкам. Юлія Вознюк, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.